бачимо крок, то зараз ми тренуємо відразу сюди. Позу сюди. У нього ліво, у мене ліво. Він упав, а ми так думаємо, що до нього думка рухається вслід за ним. Бажано відразу не скоробити, щоб ми дали для Торі виробити правильно. А тоді швидше, сильніше. Тренування – це завжди умовності, розумієте? Воно не яка бійка відразу. А тоді мені треба повчитися. Партнер, бачите, атакує, я центром витягую розворот. Подивіться на ноги. Так, щоб воно пішло. Тепер дивіться на його ски. Бачите, тут він уже у стабільній позі і готовий змагатися. Тепер дивіться далі. Бачите, він уже виведений. Цей варіант, що ми дивимося, то ми перші вниз. Вверх, вниз. Така синусоїдна лінія така. Така як хвиля. Ми це відтворюємо для нього. Він потихеньку і не бореться відразу. Так, а посилає за кулаком свій кий або думку свою. І ми якраз вивчаємо з'єднання думки і тіла, школа КСМБД, знаєте. Тому він не може така атакувати. А він атакує. Він помалу. Тут ми обов'язково куди і подивитися, щоб думка і тіло не така. Тепер так обладі. Замало. Тепер ми подивимося позу тепер. Як ханмі, хто розуміється.
Така. Тепер друга рука, і на це місце ми подивимося стоп. Один, два. Один, два. Поступаєте з собою вверх. Партнерство повинно бути, дивіться. Ви хіба хочете партнерство зараз, яке вже стали? Обов'язково бийте. Не бийте, щоб розірвати живота йому кулаком, але бийте. Так, як тільки що робили і від центру через пальці подумали. Крок. Удар і думайте туди, куди б'єте, або то називається ударити з ки. Сюди руки вам. Такої стійки немає. Нічого. Не нервуйте, то дисципліна. Ми атакуємо і туди думаємо, бачите. Тоді ви окей. Так, ви суперник. Він і не буде далі нічого робити з вами. Сюди, бо ви суперничаєте. А коли ви уке, він тоді з вами співпрацює. Розумієте? Знову поворот, погляд вверх. Поворот, погляд вверх. Думка і тіло в одному працюють. І маленька пауза. Ще одне я хотів сказати, якраз добре, що я зараз нагадаю. Лопали двома руками, так от, хтось, не кажу хто, лопали двома руками. Трошки інакший варіант. Ну, то часом це теж присутнє і в тому, як хочете, зробити, але не у цей раз. Ми провалюємо його очі. В той час, як він втратив рівновагу, ми вверх. Ще один крок. Тепер від центру. Ми з цієї руки ми передаємо в цю і кидаємо. Це ну, механіка. А ментально ми лапаємо до центру, від центру. Не знаю, чи я добре з'ясняюся. Від центру. І знову центру. Всі техніки, які ми виробляємо, які ми виробляємо звідси. Не звідси, не звідси. До центру. Від центру. Thank you.